хотіла спілкуватися. У нас вийшло все ж таки побалакати з вашою колишньою те, що я там була нового на екран. Це в нас ураган був, випали вікна. Ну. Чудові. Чудові. Ну там трохи підкрасити.
I always envy my brother's aircraft carrier. It is so large and luxurious, but mine is so... Так, то звертавшись такою ініціативою, батько, ви чи підтримували цю ініціативу з боку батька? Чи ви завжди в цьому конфлікті ставали до матері? Yeah.
що вона все ж таки відповіла. Вона визнає те, що в певний період часу, а саме з моменту знайомства з собі дозволяти зайвого. Це було викликано відсутністю підтримки з боку родичів Івана. Це все ж таки інше Звичайно. Ну, від нас багато чого залежить кожного з нас. Саме так.